Так, від 7 до 12 років велосипедик заїхав на зі Швейцарії, підлітковий, на сталевій рамі, на 24-х колесах, але весь на оригінальному Shimano. Вилка амортизаційна, подивіться, це все є Shimano оригінальне, бо це все за кордону, зі Швейцарії. Руль, значить, у нас піднімається, сідло в нас, значить, піднімається. Ціна такого велосипеда 4480, можна сказати, як даром. Того щось таке зроблено під карбон. Гарно. Рама, все в нормальному стані. Дивіться, велосипедик невбиваємий. Хто любить там пригати, трюки робити, їздити, це якраз для нього. Які діти люблять скакати і так далі. Когось такий велосипедик зацікавив, хто має дитину від 7 до 12 років, пишіть. Або заїжджайте до нас в Куликів на тест-драйв, вулиця Львівська, 20, веломагазин. Також, в кого немає можливості такої, надсилаємо по цілій Україні нової пошти.